Захист прав дитини стане пріоритетним у роботі Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформативної політики на наступний рік. Так вирішили на його засіданні. Нардепи, представники влади та громадські діячі обговорили головні проблеми у сфері захисту прав особливо вразливих категорій дітей із важкими захворюваннями, сиріт і тих, хто постраждав унаслідок конфлікту на сході країни. Говорили про те, як покращити демографічні показники. На жаль, псевдопроекти, чи то пакунок малюка, чи то муніципальна няня попередньої влади, вони показали свою неефективність. Друге – це швидка допомога тим категоріям дітей, які потребують особливої уваги. В першу чергу це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Сьогодні навколо цих пріоритетів об'єдналися всі політичні сили, незалежно від назви фракції. Чи це партії, які представляють владу, чи це партії, які представляють опозицію, сьогодні єдині в своїх вимогах.